Масштабна ДТП на Розумовській, 19. Там автобус зіткнувся з чотирма автівками і в'їхав у фасад магазину. Водій помер у швидкій. Що розповідають постраждалі, дивіться у сюжеті Івана Герасимчук. Чотири постраждалих легкових автомобілі та водій рейсового автобусу «Одеса-Київ». Він виїхав на зустрічну смугу, далі сталося масштабне зіткнення. Постраждав також вхід до популярного мотомагазину. На щастя, відвідувачів там не було. Аби ліквідувати наслідки ДТП, залучили чи не усі міські служби. Це і патрульні поліцейські, і пожежники, і швидка теж прибула на місце. ДТП трапилося після 9-ї ранку. Автобус саме вирушив з автовокзалу і рухався Розумовською. Майже всі пасажирські місця були зайняті. Ми їхали дуже акуратно, і тільки вийшли в поворот, дуже акуратно, і вийшов на встречну і став. Багато пасажирів пострадало? Ні, пасажири не пострадали взагалі. Попередньо водію автобуса стало зле. Водій виїхав на встречку автобуса, видно, йому плохо стало. Я що тільки побачив, що глаза вверх у нього були. Ну і от ситуація у нас вийшла неприємна. В момент аварії повз якраз проїжджала швидка. Вона забрала водія автобусу, проте чоловік помер по дорозі у лікарню. Також травми отримав водій «Шевроле Авео». Ми стояли на світофорі, він кілометрів 80 як йшов, так і всіх почав гарнути. Мені вийшло, з однієї сторони він мене влупив, і потім розкинула назад, і, ну, розвернула, і в обджип ще вдарила. І все, я виліз. Крім машини Василя, механічні пошкодження отримали ще Deo Lanus і два Hyundai – Santa Fe та Tucson. Автобус рухався з тої сторони. И, ну, я не помню, третьим был, я сейчас надо по регистратору смотреть. Начал его водить налево. То есть, ну, я уже увидел, что одна машина, вторая, я уже торможу. И я так и не понял, то ли меня догнала вот та машина, которая Авео, потому что мне кажется, вроде как бы он ехал впереди. І їм зацепило мені. Менше ніж за годину всіх пасажирів з автобуса забрав інший, аби продовжити маршрут до Києва. На місце прибули рятувальники. Вони бензопилами вирізали частини дерева, яке зніс автобус. Також багатотонний пасажирський ман протаранив вхід у мотомагазин. Івана Герасимчук, Валентин Мірза, 7 канал.